Півонія White Cap. Це трав'яниста багаторічна півонія з контрастними квітами японського типу, що цвіте в середньому у кінець травня, початок червня. Це прекрасний контрастний сорт, який можна віднести до тих, хто мають бути у кожній колекції. Японський тип квітки. Колір від пурпурово-фіолетового до малинового. Округла середина квітки білого забарвлення. Аромат легкий, приємний, кущ акуратний, компактний, стебла високі та міцні, листя темно-зеленого забарвлення, дуже декоративне протягом усього сезону. Свою декоративність виявляє при вирощуванні на ділянці, що добре освітлюється. Морозостійкий сорт, зимує без укриття. Сорт відзначений золотою медаллю. Чудово підходить для зрізання, вирощування в садах та клумбах.